раз добрий день. Отож, ми починаємо наш день відкритих вікон в науковому ліцеї Чурюмова. Чому саме день відкритих вікон? Тому що мені дуже подобається один з висловів, що відкриємо вікна дітей в майбутнє, вікна шкіл в майбутнє. І оці вікна шкіл, мені здається, в майбутнє ми маємо відкривати разом. Наш науковий ліцей, їм був створений як ліцензований природничо-науковий ліцей. І в нас є спеціалізація фізика, астрономія, математика, хімія. І вже на рівні початкової школи ми будемо готувати до більш поглибленого вивчення цих предметів в 5 класі. І нам 10 років, і, власне, сьогодні я з вами саме з нашого власного пансіону в Карпатах в трансляції. І з цих 10 років ми останні 2 роки навчаємо саме в онлайн-форматі, не дистанційний формат, а саме в онлайн-форматі в режимі реального часу. Для багатьох шкіл сьогодні в Україні це новий формат, живі уроки в режимі реального часу. У нас вже повністю відтестовано, апробовано протягом 2 років, і в нас 5 і 6 класи ці 2 роки вчилися абсолютно кожен урок, у них був в режимі реального часу. За розкладом шкільної програми от спеціалізованої освіти з наукового профілю. А ми почали з 5-6 класу на роботу, тому що так державні стандарти спеціалізації десь 5-6 класу. Я є не лише засновницею наукового ліцею Чурюмова, а я є також і ініціаторкою змін в законі про науку і закони про освіту саме стосовно науки і мистецтва. І я дуже рада, що навколо моєї ідеї об'єдналися директори фізмат-шкіл. Дуже багато серед них є нашими не просто партнерами, а добрими друзями. Це Київський природничий науковий ліцей, 145-й Русанівка, УПМЛ і багато інших. І ми разом вченими змогли продивокувати оцю спеціалізовану освіту, але я відразу говорила, що ця спеціалізація має бути з початкової школи, і, на жаль, ця ініціатива з 1 класу не була прийнята, була прийнята з 5 класу. Хоча моя велика ідея взагалі з дитячого садочку, і в нас є ліцензія і на дитячий садочок, тому це наступний крок буде дитячий садочок, а от сьогодні ми поговоримо саме про початкову школу. Ну, я трошечки про себе і нашу школу розказала. Я заохочую вас в чаті писати, звідки ви, в якому класі ваші вчаться діти, що найбільше хвилює і які відповіді ви хотіли би почути на нашому вебінарі. Ну, якщо дуже коротко описати, що таке початкова школа в нашому ліцеї, це, як я вже сказала, онлайн-урок з вченими і митцями. Так, безперечно, з вчителями початкової школи, але специфікою нашого наукового ліцею є те, що у нас викладає багато вчених і митців. Також, як я вже сказала, поглиблене вивчення математики, природничих наук і підготовка до цієї спеціалізації, яка буде в 5 класі буде, вона йде вже з першого разу, з першого класу. Ну і більше про це розкаже пані Ірина Стеценко, але от ми намагаємося складне пояснити зрозуміло, і сьогодні ми покажемо фрагмент уроку, і де ми безпосередньо ви зможете зануритися в ту атмосферу, в якій відбуваються наші уроки. Разом зі мною також сьогодні на Google Meet присутня Ірина Стеценко, вона є авторка технології логіки світу для дітей 4-12 років. Вона науковий співробітник, і вона, власне, дуже багато підручників зробила по інтегрованим методикам і по математиці, і по інформатиці, от саме і для дитячих садочків, і для початкової школи. І мені дуже приємно, що вона є в нашій команді, і ми розпочали роботу над підручником з математики. Також разом з нами сьогодні Людмила Ряба, і вона вчитель початкової школи, початкових класів, вчитель вищої категорії. І разом зі мною також моя команда, це моя заступниця пані Наталя Мацай, і вона є кандидаткою біологічних наук, і вона
є і деканом університету, і також Анастасія Мізінцова, мабуть, багато хто з вас вже з нею комунікував. Так що вітаю всіх, друзі, дуже рада, що ми разом. Друзі, отож пішли. Я думаю, що дуже багатьох, для дуже багатьох батьків сьогодні є питання, чи офлайн, чи онлайн. Скажу чесно, що ми маємо от пансіон в безпечному от регіоні, в Космачі, в Карпатах, а також безпосередньо ми маємо такий освітній хаб Green Steam, який розташований в центрі Києва в бомбосховищі. В реальному бомбосховищі, яке було зроблено ще до початку російської агресії, там стіни більше метра, цоколь – це ті бомбосховища, які ще робилися за часів радянської влади. Ось, і в нас цей, наш цей освітній хаб в бомбосховищі, він реально облаштований як освітній простір 21-го століття. Я його робила після моїх поїздок за кордон в Ізраїль, в Литву і, ну, власне, реалізувала свою мрію тут в пансіоні в Карпатах і от в цьому ж бомбосховищі. Але якщо ви мене запитаєте, чи готова я зробити офлайн навчання 1 вересня, я точно дам відповідь ні. Ось чому ми сьогодні більше будемо говорити про онлайн формат. Ось і тут у багатьох є, думаю, що два таких ключових побоювання. Це перше, чи буде це якісною навчання, особливо в початковій школі, і я це побоювання, щиро скажу, повністю з вами розділяю. Ось і друге, яким чином відбувається соціалізація дітей. Тому що дітям треба гратися, дітям потрібна соціалізація. І тут у нас є свої вже апробовані методики. По-перше, ця соціалізація може бути через ігри в онлайн, ми покажемо невеличкий фрагментик, так, і через стартаперство. Це одна із наших ключових ідей, розвиток стартаперства. Власне, дуже багатьох є такі стереотипи, що фізмат освіта – це для майбутніх вчених. Ні, це для наукоємної промисловості, це для IT, для стартапів, це взагалі для сучасної людини. І виходить, виходить так, що Україна є космічною країною, у нас IT-галузь вже наступає на 5 металургії і дуже шаленими темпами розвивається разом з агробізнесом. Але якось так, що стартаперство в школах – це є якась така дикованка. І, власне, Міністерство освіти нам тоді заперечувало, щоб це внесли в стандарти, тому що мені пояснювали, що такого терміну немає. Ось тому, ну, я на це плюнула і вирішила зробити науковий ліцей, в якому буде стартаперство. І зараз ми в четвер проводимо дуже цікавий вебінар з ізраїльтянами, до речі. Ну, не буду довго зупинятися, там мої асистенти, попрошу скинути лінк, якщо цікаво. І, власне, на цьому вебінарі якраз будуть в тому числі і директор найбільшої школи в Ізраїлі для обдарованих дітей. І будемо ми говорити саме про стартаперство в шкільному віці. І, власне, оце стартаперство, воно є і окремі програми для початкової школи. Тому, на моє дуже глибоке переконання, сучасних дітей дуже легко захопити не лише іграми, але й такими проектами, які є інноваційними, тому що дуже часто зараз діти дослідники, і я надіюсь, що на наш семінар саме прийшли ті батьки, в яких діти такі, знаєте, непосідючки, які траблмейкери, яким трохи нудно в школі. У мене в самої таких було двоє дітей раніше, і, власне, сама школа саме для цього і була створена. І також у нас є, як я вже сказала, свій власний пансіон в Карпатах, але в цьому пансіоні не так проживають, як зазвичай, що з вересня по червень одна група заїхала і тут навчається, і живе, і харчується. У нас це як окремий офлайн фізмат-табори. Раз десь 3 місяці, на 6, на 10 днів, влітку на 2 тижні. І тут ми закріпляємо ті навички, які ми даємо в онлайні, ми закріпляємо офлайн тут в Карпатах. І ось в липні також була сесія, ми трошечки потім покажемо ролик буквально на 2 хвилинки. І в нас є не просто ліцензія, ми також є в ЄДЕБО. У нас цього року більше 100 учнів отримало державні документи про освіту, і з них це і 9, і 11, і 4 клас, так що за це ви можете не хвилюватися.
до речі, раджу в ліцензованих школах перевіряти, чи вони є в системі ЄДЕБО, тому що може бути ліцензія, але вони можуть бути не в системі ЄДЕБО і не мати права видавати документи. Ну і із останнього ми підписали буквально десь місяць тому меморандум з Міністерством освіти саме в напрямку впровадження стартаперства і розвитку цієї інноваційної освіти. Але якщо говорити, якщо мене запитати, що таке науковий ліцей, я сама із невеличкого містечка Житомирської області і Чернігова, і я тоді вчилася в заочній фізико-математичній школі республіканській. І мені здається, що дуже часто сьогодні в Україні і ті, хто вимушені були за кордон податися, вони не мають доступу до якісної освіти, до якихось таких крутих ліцеїв, того ж українського фізмат-ліцею, чи там львівського фізмату, чи Русанівки, чи багато інших ліцеїв. Ось, і моєю ідеєю було зробити доступною от цю фізмат-освіту в два кліки, щоб могла дитина, незалежно від місця проживання, прийти на уроки з вченими, митцями, поспілкуватися з нашими астрофізиками або на ораторському мистецтві з Миколою Лисенком, який праправнук того композитора славетного Миколи Лисенко. І, власне, ми вам сьогодні якраз продемонструємо, яким чином оце от відбувається у нас навчання в два кліки в нашому ліцеї. Але от якщо говорити саме про головну цінність, яку отримують діти, то, на мою думку, це те, що ваша дитина не буде нудьгувати от в тій школі, яку ми створили, вона є не зашорена школа, вона є сучасною школою. От ви бачите, що діти читають, наприклад, під час уроків, там вони можуть бути на пічці у нас тут сидіти, ось, або вивчати фізику там на санчатах, якщо мова йде про наш пансіон. Якщо в онлайні, ми теж такий діалог у нас дуже неформальний, і тут не треба абсолютно боятися вчених чи митців так відомих, тому що вони самі дуже гарно мають контакт, і вони не собі, знаєте, не вішають корону на голову, як дуже багато там часто буває це у вчителів деяких київських, наприклад, шкіл. Ось, тобто, дуже прості і, саме головне, створюють таку, знаєте, креативну, інтерактивну атмосферу діалогу, яка включає мислення, і це є, звичайно, дистанція, але от дітям вони не нудьгують у нас на уроках. І от я хотіла би зараз, щоб показали фрагмент невеличкий. Я призупиню демонстрацію. Покажіть, будь ласка, невеличкий фрагмент, як відбувається урок фізики у нас. Друзі, я дивлюсь, доброго вечора. Ми з України, Луганська область. Дякую, син 10 років прийшов до 5 класу. О, нам до нас. Моє давнішнє питання, чому саме ліцей названо ім'ям Чурюмова? Так, він безпосередньо Одеса, і дитина йде в 4 клас. Клим Іванович, наш добрий дуже друг, він був і тут у нас в Зеленій школі в Карпатах, і ми разом адвокували наукову освіту, ми багато співпрацювали, на жаль, він пішов на небо вже, помер Клим Іванович, але його ім'я зі згоди його родини має честь носити наш ліцей. І це якраз у нас фізика саме в початковій школі, тому ми хотіли невеличкий фрагментик. Зразу скажу, що це не вилизаний якийсь урок, який спеціально в студії записано. Це записано на моєму смартфоні, просто мені було цікаво для батьків поширити цей урок, тому це любительська зйомка. Ми взагалі не любителі гламуру і таких, от, знаєте, вишуканих якихось штук, які відповідають реаліям. Що наука фізика, вона вивчає природу її основних властивостей. Так, бачите, це нижня частина піраміїв такої, так? А потім світ живого, світ людей. А чому природа в самому низу піраміди, а не на горі? Як ви думаєте, чому? Я не знаю. А тому що усе, що в нас є, і живе, і світ людей, складається з основних властивостей природи, так? Речовина, правильно? Атоми, молекули, є і живий світ, і люди складаються з тих самих атомів, молекул і речовини. Так, правильно це? Давай ти одне питання задаси, а потім тобто, я буду. Ми зроблені із атомів? Так, таких самих атомів зроблені, як оце дерево, як оця водичка.
всі лимончики. Ми з таких атомів. Правда, атоми різні бувають, так? Але все-таки все зроблено з атомів. І про це вчора ми з вами говорили. Дякую. Ну, ось ви приблизно бачите, що навіть маленькі діти, вони отримують відповіді чіткі на свої запитання, і вони взагалі дуже такі допитливі. Ну, зараз я хотіла би трошечки почитати наші коментарі в чаті. Яно, дуже приємно, Бучанський район, дитина переходить третій клас, так, Київ, ось бачу, Болгарія, бачу. Харків бачу, Німеччина бачу, Одеса. Який рівень повинен бути першокласника? Дамо відповідь. І пані, ага, Ірина, це ти, мабуть, наша учениця Ірина Ващенко. А для дітей, для батьків, тут багато батьків, але я бачу, що і діти. Херсон тут з нами разом, Івано-Франківськ. Ну, бачите, велика така Київська область, велика така аудиторія, Маріуполь, вітаємо вас, вітаємо кожного. І дуже мені приємно, що у нас, коли почала з 24 лютого, ми відкрили свою школу для дітей всієї України, і більше 2000 у нас реально навчалося кожен протягом 4 місяців, більше 6 взагалі було зареєстровано. І зараз я надзвичайно радію, тому що нас приєднуються зі всієї України і за кордоном, і зразу скажу, що у нас є опції освітнього пакету, який саме передбачає для тих, хто навчається одночасно у двох школах. І я не буду на цьому дуже детально зараз зупинятися, це можна буде задати питання Анастасії Мізінцовій, вона залишить телефони у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі, і там уже більше саме про ці послуги, які можна для закордону. І в нас, як я вже говорила, в нас, скажімо так, і навчалися діти одночасно в двох школах, таке теж було. І в нас також можна, наприклад, окремо купувати або математику, або фізику, або можна повністю навчатися в нашій школі і в іншій школі і отримати також державний документ про освіту, мається на увазі там табель або свідоцтво за 4 клас, 9 або атестат 11 клас. Тобто це можливо. Отож, повертаємося далі, будемо ще відповідати на ваші запитання. Дякую, що ви вже активно почали з нами комунікувати, мені дуже-дуже приємно. Отож, і ми показали елемент невеличкий от саме уроку з нашим астрофізиком Богданом Огольчанським. І яку ще цінність отримують діти? От мені здається, знаєте, що наша політика освітня з примітивізації освіти в початковій школі, що дітей не можна навантажувати, що їх треба, так знаєте, дуже легонько, так. Вона робить таку не дуже гарну штуку для дітей, тому що потім світ, він такий зараз достатньо вибагливий, і потрібно дуже багато працювати, щоб чогось досягти. І якщо дитину не привчити з дитинства працювати і не тренувати мозок, не завантажити її на повний її ресурс, не задіювати, я не говорю про перевантаження, я говорю саме, щоб задіювати весь її ресурс. Ми таким чином робимо дуже велику медвежачу послугу. Це перше. А друге, це те, що от ґрунтовна початкова школа – це фактично фундамент, на якій потім будується і середня школа, в яку би спеціалізацію дитина потім в 5-му чи в 9-му класі не пішла, але якщо в неї в початковій школі закладена логіка, вміння мислити, структуровано мислити, потім на цій платформі можна вже надбудовувати що завгодно. Але от оця от ідея не примітивізувати освіту, а зробити чіткий фундамент – це ключова ідея нашої от початкової школи. Ну, із тих цінностей, які ще отримають діти, це особливо ті, хто за кордоном, у нас ці всі уроки, вони, по-перше, як я сказала, в режимі реального часу, а по-друге, вони абсолютно всі записуються і потім завантажуються в Google Class і є доступними в режимі 24/7. Тоді, коли вам зручно, тоді ви і дивитеся. І також у нас таке тюторство, яке повністю бере таку опіку над класом, над дітьми. Ось нагадує, що ось урок зараз, ага,
якщо дитини немає, нагадує, де ти і так далі. Тобто ця функція покладена на наших тюторів онлайні, тому що онлайн має свою специфіку, щоб діти, скажімо так, не спорожувалися, не забували за уроки. Ну, ми про це трошечки пізніше більше детально проговоримо. І, можливо, у когось виникло таке, знаєте, ну, питання, побоювання, що перевантаження є. Я скажу відверто, що в нашому ліцеї потрібно працювати. Я не буду вас переконувати, що в нас легко. Ні, в нас не легко, не просто, але дітям подобається. Ось, і діти не перевтомлюються за рахунок от того, що в нас різна, дуже зміна різних активностей, потім покажемо ми розклад, так? І, що надзвичайно важливо, в нас інтегровано повністю в день шкільний практикум з mental health. Що таке mental health, мабуть, багато хто знає, і це така інструменти психологічної підтримки, які задіють не тільки фізичну там активність, так, але й мозкову мозкову діяльність. І це особливо важливо в умовах війни, і в нас розпочалася ця робота ще з самого першого дня. Ми з Інститутом психології, я завжди люблю запрошувати професіоналів, і в нас і на YouTube-каналі ви можете познайомитися з лекціями Наталії Умірянкової, з практичними порадами, там, інструментами, дихальна гімнастика, гімнастика Джекобсона, інші інструменти, там, Наталія Любов Найдьонова, дуже кожного дня, от 4 місяці на платформі «Оборона дітей», о 13-й годині кожного дня вона проводила практикум з ментального здоров'я. І от це є основою того, щоб дитина не перевтомлювалася і не була переобтяжена. Можливо, у вас є запитання до того, які цінності отримують діти? Бо зараз я хотіла би перейти до другого блоку, це які цінності отримують батьки. Там у нас була одна рука піднята, я пам'ятаю. Так. Допоможіть мені. Чи ми переходимо до другого питання? Які цінності отримують батьки, так? Окей. Тоді, якщо не соромтеся піднімати руки і пишіть в чат, а потім ми ще, у нас буде окремо питання-відповіді сесія. Ну, перше, я як мама, скажу так, в мене завжди була мрія мати школу, яка не заважає мені жити і моїм дітям жити. Тому що дуже часто сьогодні школи у нас такі заважають жити, і, чесно, і якоїсь такої радості від спілкування в родині дуже мало з дітьми. Ось. І тому от наша школа, вона є на платформі, на Хмарі, це саме віртуальна школа, в якій дуже зручно і зрозуміло контролювати прямо в смартфоні, що дитина провтикала, які в неї домашні завдання, як її правильно організувати, що відбувається. От оця от зручність, я думаю, що це та цінність, яку отримують батьки, які сьогодні дуже часто от на цій гівці, знаєте, сидять, дуже часто працюють багато і віддалено працюють за ноутбуками, за гаджетами. І ясно, що початкова школа, вона вимагає особливої уваги від батьків, але специфіка нашого його навчання в тому, що ви прямо в своєму гаджеті розумієте і бачите, що відбувається з дитиною протягом дня. Це є нагадування і в Google календарі, і в чаті, і супровід тютора, і перевірка домашніх, самостійних, контрольних. Ось, і тут дуже важливою ще однією цінністю, яку отримають батьки, це, я думаю, що у багатьох є побоювання, що що таке розвинути в дитині, щоб, ну, от, які в неї таланти, хочеться зрозуміти дитину і розкрити саме те, що вона хоче, вміє і може. Так? І, ну, дуже часто до нас приходять ті діти, які люблять експерименти з дитинства, які там книжки затирають до дірок, там, книжки про зірки, там, конструювати любить, там, з відрами бігають, роблять якісь розчини содою там, чи сірниками експерименти хімічні. Тим дітям дуже часто в звичайних школах вони нудьгують. І ось в нашій школі їм немає часу нудьгувати, тому що тут всі такі зібрані, ну і тут ті зібрані, які самі не нудьгували в дитинстві, я маю на увазі наші викладачі, вчені митці. Це цінність
звичайно, що є важливою, на мою думку. Ну і крім того, знаєте, я думаю, що дуже важливим сьогодні цінністю є для батьків це якийсь новий пошук форматів, та якою має бути школа. Це те, чого я почала, чи бомбосховище, чи онлайн. Ну, ось у нас із спочатку було ще до 24 лютого. Нас ми позиціонували свою школу як школу без стін. Чому? Тому що ми, по-перше, в Хмарах онлайн, по-друге, у нас на Печерську заняття були офлайн. Потім у нас в музеях, в обсерваторіях, от за от п'ятницю у нас, наприклад, виїзд буде в обсерваторію в Києві, в лабораторіях наукових, в горах під зорями. Тобто, фактично, мені здається, взагалі сьогодні школа і взагалі освіта, вона без кордонів. От тут у нас є і учасники, які з Іспанії, Болгарії, з інших, з різних куточків світу, і з різних районів України, із Маріуполя, із Київщини, із, ну, з різних міст, так? Але ми всі без кордонів можемо разом вчитися, дискутувати, говорити. От, власне, оця школа без стін, вона мені, наприклад, теж є і окремою такою важливою цінністю, яку даємо ми для батьків. Ну, ви скажете, так, красиво, ми все розказуємо, а як воно насправді це відбувається? Ну, по-перше, це наша платформа ліцензована Google Workspace for Education, найдорожча Enterprise, і відповідно у нас інтегровані інструменти там. От у нас не просто Google Class, як окремо вчителі школи використовують, або окремо, наприклад, якийсь чат. Ну, ми Viber ми не використовуємо, ми використовуємо WhatsApp, і спілкування у нас іде через такі комунікаційні канали, як WhatsApp, пошта. І самим важливим тут є правильне планування часу дитини і батьків. От як це відбувається, що значить навчання два кліки, я хотіла би, щоб зараз розширила екран уже Анастасія, і вона безпосередньо покаже, як оці два кліки, як вони відбуваються. Ось у нас сьогодні, наприклад, нам потрібно 15 вересня, у нас стартує навчання 15 вересня. Ось ми перше натискуємо на 15 вересня перший клік, і ви бачите, що повністю у вас висвічується розклад дитини 15 вересня. Етнорухонка, математика, українська мова, фан-сайенс, ораторське мистецтво, домашнє завдання. Тобто ви з першого кліка, ви зразу попадаєте в розклад дитини. І з другого кліка ви вже попадаєте зразу на урок. Ми зараз не будемо демонструвати, тому що це майбутній якби урок 15 вересня. Але ви бачите, ось приєднатися через Google Meet, і дитина клікає, і вона вже безпосередньо в класі, отак от як ми з вами зараз в форматі живого часу. Ось це ми вкладаємо в поняття Google Meet, в поняття школа в два кліка. Крім того, ви отримуєте розклад тижня у себе на пошті. Крім того, у нас є така функція нашого тютера, коли ми безпосередньо в чаті нагадуємо про уроки. Анастасія, покажіть, як це відбувається. Ось у нас, наприклад, 5 клас, бачите? І в нас тютер пише про на початку дня ще й в чаті, так? Про те, що от які уроки сьогодні будуть. І потім перед кожним уроком нас тютер нагадує, що ось чекаємо на коригувальну математику, наприклад, так? Ага, у нас наступний урок. І так далі. І, ну, тобто, ну, у нас тут ще такі мотивуючі картинки є, ми вже не будемо це показувати. Ось. І якщо, наприклад, дитини немає на уроці, немає ніякого фідбеку, тоді вже наш тютер зв'язується з батьками. Ну, бувають різні обставини, зазвичай. Звичайно, батьки нас попереджують, якщо дитина захворіла і її немає на уроці, звичайно, ми тоді її не смикаємо. Ось, але відбувається навчання так. Так, у нас уроки саме в Google Meet, а не в Zoom, пане Константине, чому? Я ще раз повторюся, що у нас платформа Workspace for Education, тобто це віртуальна школа. Що таке Zoom? Zoom – це один із інструментів комунікації, це не віртуальна школа. Це один із інструментів комунікації, в якій можна проводити живі уроки. Але насправді віртуальна школа – це набагато глибше. Це, по-перше, управління.
Тобто в нас є купа бізнес-управлінських методів для організації роботи адміністрації, ведення електронного журналу, звітності, планування, всього того, що є в звичайній державній школі. Воно все в нас є, якби в ремоуті, в такому віддаленому режимі, на хмарах, і все гарненько в нас розкладено. А крім того, що дуже для вас зручно, що оці всі Google-календарі, Google-міти, вони пишуть в Google-класи. От зараз Анастасія вам покаже, як виглядає Google-клас, наприклад, з математики. За минулий рік ми зараз вам покажемо. А, Science, да? Давайте Science. Ось дивіться, от в нас Google-клас Science. Всім видно, так? І от в цей Google-клас повністю завантажуються всі підручники. І, що дуже важливо, відео. Бачите, ось. Ось відбувся, наприклад, урок, якого там числа відбувся? 25 грудня, так? От відбувся в нас урок 25 грудня. Викладач завантажує відео, ну раптом дитина не була на уроці, так, вже Новий рік, вона може, Різдвяні свята, от 25 грудня, вона може самостійно передивитися урок, по-перше. По-друге, інколи дитина може щось не зрозуміти на уроці. Нема проблем, вона може подивитися. Крім того, публікуються презентації тут, щоб дитина, якщо це, щоб дитина могла краще засвоїти, бачите, позиційне використання, так? Крім того, якщо це, наприклад, математика, фізика, то скріншоти, дашборд, якби такі конспекти публікуються також. І, що дуже важливо, зразу тести, завдання, оцінки. І от якщо ми, наприклад, натиснемо на оцінки, Анастасічка, натисні ще на оцінки, так? Зразу щось, бачите, в нас зразу є відмітки там, які оцінки є, які ні, можна вже закривати, так? І, відповідно, і дитина бачить, і батьки бачать, і вчитель бачить. І ще дуже важливо, що дітям іде нагадування про дедлайн на почту, в Google-календарі, також домашнє завдання, дедлайн фіксується. І якщо дитина не встигла, то там зразу отримують на пошту листи, ага, все, дедлайн порушено, не встигла дитина, так, і тоді вже і тютори, і батьками зв'язуються про те, що потрібно все-таки це завдання домашнє виконати, і таким чином це зразу організує освітній простір і дитини, і батьків, ну, і, безумовно, вчителя і адміністрації. Ось тому я категоричний противник використання Zoom в навчальних школах, і Міністерство освіти, я теж це говорю, і я вважаю, що такі віртуальні школи, вони мають бути в кожній державній школі і в кожній приватній школі. Можливо, інший якийсь варіант саме віртуальної школи, але я ще раз повторюсь, не окремий інструмент, там, Google Meet чи Google Class, а саме інтегрована платформа для віртуальної школи. Так, друзі, дуже важливим також є, що ми дублюємо розклад тижня на пошті. Чому це важливо? Тому що батькам інколи дуже зручно працювати з PDF-документами, і там якби така шахматка вся є. Анастасія, покажіть, будь ласка, розклад, саме от розклад тижня в PDF-і. Тобто ви зрозуміли, він є в Google-календарі. Хто не користується Google-календарем, ну, ви не лякайтесь цього, в нас завжди є навчання по платформі і для батьків, і для дітей, це must have, це обов'язково. І ми завжди перед початком навчального року, ми або якщо дитина, у нас дуже багато дітей приєднується протягом навчального року, ми завжди проводимо це от навчання. Зразу скажу, що до нас дуже часто приходять вже як в больничку, в школу після 1 вересня пішли в інші школи, і потім вже до нас приходять і говорять, ні, ми до вас все-таки. Ось тому у нас ці навчання по нашій платформі, у нас вони протягом року. Ось такі у нас, бачите, календар. Якщо ми візьмемо, вірніше, вибачте, розклад, якщо ми візьмемо от перший клас, так, у нас, ви бачите, 8.50 руханка починається, це обов'язково. От 9.00, наприклад, Fun Science, да, досліджую, я досліджую світ, в 9.45 математика, потім у нас 15 хвилин перерви між уроками. Ось, і, наприклад, якщо ми говоримо про
фізкультуру, то в нас вона може бути в форматі, наприклад, традиційних українських ігор. Я зараз не знаю, чи варто витрачати час на відео. Може, Анастасія, ви, якщо швиденько, ну, пізніше покажете відео, от як ми проводимо фізкультуру, наприклад, в форматі традиційних ігор з таким гуртом з музею «Вчора Оелі» з митцями. І це весело, смішно, і діти дуже люблять. І потім у нас, бачите, гаджет-фрі, тобто перерва без гаджетів, денний відпочинок має бути. І ми у 14.00 ми розпочинаємо наш спецкурси. Один, наприклад, спецкурс, і, ну, от в даному випадку фізика і астрономія з НАСА. І потім у нас в 14.35 у нас іде виконання домашнього завдання. Яким чином проходить виконання домашнього завдання? У нас в певний час, який є в розкладі, є викладач або тютор, який є в онлайні в Міті. І дитина самостійно виконує домашнє завдання з підручником, з зошитом. Але якщо в неї є якесь питання, вона завжди може зайти в Міт і отримати цю консультацію. Можливо, якійсь дитині треба прямо в Міті в режимі такого діалогу виконувати домашнє завдання. Будь ласка. Але щоб обмежити час дітей на спостерігання екрана, екранний час, так, ми все-таки, ну, сторонники того, щоб домашні завдання вони виконували з вимкненим мітом, так, Google мітом, а могли задавати питання в режимі реального часу реальному викладачу або реальному тютору. Ну, ось так відбувається у нас навчання. Зараз, якщо є запитання, я зараз прочитаю їх. Я хотіла би трошечки, щоб ми прочитали запитання. Так. Так. Добрий вечір. Моя дочка йде до другого класу, і вона слабочуюча. У вас є досвід роботи з такими дітьми? Скажу чесно, не було такого досвіду, але у нас є програми, які для дітей з інклюзією, тому можна окремо поговорити. Так, дякую за безкоштовне навчання, дякую, мабуть, це з платформи нашої, все цікаве, дуже цікаво. Будь ласка, розкажіть, як ви плануєте організувати початкову школу? Це буде набір з першого класу, чи можна буде приєднатися дитині в четвертий клас після звичайної школи? Де можна подивитися ціни на навчання? Так, ми беремо з першого класу, хоча в мене великий скепсис, чи прийде до нас першокласники в онлайн. Але побачимо, якщо прийдуть, будь ласка, ми готові. Ось, і нас можуть приходити в будь-якому класі з першого по сьомий включно. В тому числі і в четвертому класі, і в нас дуже часто приходять після звичайної школи. Ну, в четвертому це очевидно, тому що фізмат початкових шкіл немає, наскільки я знаю, в Україні. Такі школи є в Ізраїлі, але в Україні, на жаль, немає. В Росії вони теж вже є. І де подивитися ціни? У нас на головній сторінці сайту науковий ліцей Чурюмова, там є ціни. Навчання у нас від 6,5 тисяч гривень на місяць. Це мається на увазі оці живі уроки, онлайн-живі уроки з вчителем. Від 6,5 тисяч. Але якщо ви хочете, наприклад, експерт або уроки записі, то там вже ціна нижча. Уроки саме в Google Meet, так, не в Zoom. А можна провести пробне заняття? Можна, звичайно. І в нас буде адаптивний період з 1 вересня. У нас 2 тижні будуть адаптивного періоду. Більше того, ті батьки, які готові приїхати до нас в пансіон, ми на 6 днів плануємо 6 по 12 вересня провести сесію в пансіоні. Ось ті, хто не зможуть, ви не хвилюйтеся, ми в онлайні. Це у нас є досвід такого змішаних трансляцій, коли офлайн і онлайн одночасно. І відповідно, от період з 1 по 15 буде адаптивний такий період, де ви можете ближче познайомитися з вчителями, з дітьми, зі школою. Але ми плануємо також у серпні провести такі пробні уроки, демо-уроки, щоб ви теж побачили от в онлайні, як у нас уроки проходять. Я бачу, що тут у нас піднімають також руку Сергій Козоріст. Прошу, пане Сергію. Пане Сергію, може там треба
асистентів попрошу вімкнути мікрофончик. Ну, поки мікрофон не вімкнено, я буду йти далі по питанню. Добре? Цікавить контроль знань учнів, чи відповідає програма навчання в ліцеї державній? Так, відповідає. Ми працюємо по НУШ-2, вона більш така гнучка. Але зразу скажу, що в нас більш поглиблене навчання, ніж НУШ-2. Але ми дотримуємося державного стандарту, який є в Україні, і відповідно йдемо по цій програмі. Доброго дня, чи батьки повинні контролювати домашні завдання учні початкової школи чи тютор? І що буде учню від школи, якщо домашню роботу не зробив? Ну, від школи нічого не буде. Буде втрата просто знань, щоб ви це розуміли. Тому що фізика, математика, природничі науки, ну, мені щось здається, і письмо, це треба те, що треба, щоб напрацьовувалася оця рутина, оця от звичка. І мені хотілося б, щоб ми були з батьками нашими однодумцями в тому, що ми не будемо, знаєте, такими поліцейськими, які будуть дітей карати. Ні, ми будемо їх мотивувати. І в нас діє така система бонусів, скарбничка бонусів, коли ми заохочуємо дітей. Ті, хто вчасно здає домашнє завдання, вони отримують бонуси, які потім вони можуть обміняти на футболку, на кепку, там, на знижки, в наш пансіон, наші табори. Тобто діти якби заробляють у цій дисциплінованості, вони вже заробляють ці бонуси. І ні в якому випадку ми не караємо дітей. Але, знаєте, якщо дитина здає невчасно, ми вже зразу, ну, ми це окремо проговорюємо, ці правила на початку року, і ми за невчасну здачу домашнього завдання мінус там один бал. Щоб дитина все-таки привчалась до дедлайнів, ви знаєте, що ми живемо у світі дедлайнів чітких, і таким чином ми хочемо, щоб діти, ну, були дисципліновані і вже, якби, спонукаємо їх, але ні в якому випадку не караємо. Краще завести окрему пошту дитині, так, умовно. В нас будуть створені корпоративні пошти для батьків і корпоративна пошта для дітей. Але є одна специфіка у Google. Google дуже з великою повагою відноситься до прав дитини. Ось, і ви не маєте права, якби вам не все приходить те, що дітям приходять на почту. Тому тут уже кожна сім'я по-своєму вирішує, і наскільки я знаю, дуже багато сімей просто домовляються, що батьки мають доступ до дитячої пошти. Тобто вони отримують не лише корпоративну пошту, як опікунів, батьків, де не вся інформація. Тому що так Google робить, так? Але вони через акаунт учня вони можуть більше отримувати інформацію. Дякую. Як формують ці групи? Яка кількість дітей у групі? Друзі, у нас, в принципі, групи невеликі, зразу говорю, що в нашому класі не більше 12 дітей, але на живих уроках може бути навіть набагато менше. Тому що частина дітей, як я вже вам сказала, дуже багато за кордоном дітей, і відповідно вони дуже часто вони не відвідують живі уроки, а дивляться в записі уроки. Є діти, які на екстернаті, вони фізично якби в вашому класі, в нашому класі, так, але їх немає на живому уроці. Тому максимальна кількість всього дітей в класі – це 12. І з цих 12 дітей далеко не всі одночасно є на уроці. Тому це по факту, це фундаментальна освіта без репетиторів, як індивідуальна. Ось. І чи проводити попередній підбір на рівні знань? Ну, скажу відверто, це дуже таке, ми цей зріз знань робимо в першу чергу по англійській мові. Якщо говорити про початкову школу, ну, розумієте, я виходжу з того, що математику, в принципі, в початковій школі може засвоїти люба дитина, якщо в ній повезло з викладачем. І це справа мотивації. Я не виключаю, що через 5 років там, чи через 3 роки у нас буде тестування саме дітей. Але на сьогоднішній день в Україні немає методик тестування дітей от саме на відбір в наукові ліцеї. Це дуже велике питання. Такий відбір проводиться в Ізраїлі для учнів 6 років, але вони не діляться цими методиками, ясно що. І відповідно, якщо немає методик, це все дуже суб'єктивно.
Тому так, в нас викладачі тестують дітей, але це не є ключовим фактором прийому в наш ліцей. Ключовим фактором прийому в наш ліцей, і знаєте що? Мотивовані батьки і діти. Тому що якщо батьки мотивовані і вміють мотивувати дитину, то вона точно засвоїть хоча б на мінімальному стандарті наукову програму. Ну, це вже те, що в нас перевірено досвідом. От мотивовані батьки і мотивовані діти, а в нас приходять в основному саме мотивовані батьки і мотивовані діти, які готові працювати, це от є основний критерій. Ну і далі, безумовно, ми проводимо тестування для того, щоб потім от оця от курс коригуюча математика в нас є, так, індивідуальні такі заняття, щоб трошки підрівняти і зробити отей ямковий ремонт, що у дітей за час війни ковіда з'явився. От для цього от рівень знань ми тестуємо, але, ну, скажімо так, намагаємося, звичайно, що уникнути якоїсь такої дискредитації дитини. Якщо троє дітей, як їх зареєструвати на платформі? Дуже просто. Ми трьом дітям ми робимо різні три корпоративні пошти, і вони відповідно отримують там кожен в своєму Google класі доступ і так далі. У нас є сім'ї, яких теж так. Яким сам чином контролюється виконання домашніх завдань? Тютор, по-перше, по-друге, вчитель. І, як я вже сказала, батьки отримують інформацію в себе на почті, діти теж отримують інформацію, нагадування про дедлайн у себе на почті. І це все в Google календарі. Діти трошки хитрують, вони інколи відправляють порожні файли, як виконане завдання, але ми тоді говоримо і на батьківських зборах, і в нас є чат, у нас дуже живий чат, ось, що не хитруй, нам порожнього кріплювати якихось порожні, і щоб тебе просто було закрите, що ти здав домашнє завдання, такі гуси тут не взлітять. Так, ви скажіть, будь ласка, якщо на момент початку учоби в третьому класі оказується, що є великий розрив, відставання в рівні знань дитини із рівнем преподавання знань, який алгоритм дійсти зі сторони школи? Індивідуальні додаткові заняття віч на віч. Тому що якщо дуже великий розрив, це постраждає, по-перше, дитина, вона буде демотивована. А по-друге, це буде і іншим дітям трошки важко. І тому у нас є ще індивідуальні заняття, тет-а-тет із нашими тютерами, у нас вони молоді, інтерактивні, де вони от підтягують. І ну, за певний період, я не скажу, що це прямо за місяць це все, ось, а за певний період вже йде вирівнювання, і якщо у нас береться група, наприклад, це може почати з 1 вересня і вже почати оці ямковий ремонт, як я називаю, да, і підтягувати дитину з 1 вересня, так, а не з 15-го, коли в нас відбувається вже плановий навчальний процес. І, як я вже сказала, у нас є прямо в розкладі коригувальна математика. Ну, перш за все, математика. Ось. Українська мова, література у нас були такі з Криму дитина, яка взагалі і з Вірменії, яка вперше в нас почала вчити в 5-6 класі українську мову, і за рік, ну просто дивовижний, наша вчитель, викладачка, ну просто вона, ну, феєрія таких от вражень від того, що такі досягнення дитини за один рік були, що... Але дитини, діти от, вчили вперше українську мову саме в нас. Посилання на сайт надали там, де є більше інформації, сайт. Так, підкажіть, будь ласка, як поєднані онлайн-навчання у звичайній школі до уроки з 8 до 12 з цією програмою? Це дуже гарне запитання. Ну, є два алгоритми. Перший алгоритм – це коли ви хочете у нас те, щоб була повноцінна фізмат-освіта. Тоді у вас є в доступі оці записані уроки, які ви можете дивитися в будь-який час, наприклад, після обіду. Другий варіант – це ви у нас спецкурси починаються після обіду. І ви можете, залишаючись в своїй школі онлайн, ви можете приходити до нас лише на спецкурси, наприклад, так? Або, наприклад, якщо у вас, ну, в середу немає уроків, ви можете порівнювати, який вас, для вас важливіший урок, іти до нас на урок, а там не йти на урок. Ну, до нас, до речі, це коли ми 24 лютого відкрили нашу платформу для всіх дітей, ну, ми спочатку були в шоці, тому що у нас за один день по 700 дітей, уявляєте, в онлайні, в живому.
режимі реального часу. У нас на уроках було по 200-300 дітей, тоді, коли ну, в одному в режимі реального часу і в одному Google Meet. І поки не відкрилися школи, то ми були чи не єдиною такою школою, яка саме в онлайн-форматі з психологом, з уроками за розкладом. Дітям було дуже важливо дотриматись у цю рутину, що вони в школі, що вони роблять і так далі. Так ось. Дуже багато батьків, коли запрацювали школи, вони вже бігали. Ага, і діти, ну, маленькі, мабуть, і ще ні. От у нас там один був хлопчик, його звати, ну, неважливо, один хлопець, який в п'ятому класі, в нього був розклад, мама розказувала, ага, тут на німецьку мову він іде в свою школу, тут на ораторське мистецтво він іде до Миколи Лисенко, тут він іде іще кудись, тут він приходить до нас. І в нього був такий, знаєте, кубік Рубік. І я вам хочу сказати, як учасниця освітнього кластеру ЮНІСЕФ, я нещодавно презентувала нашу школу от саме світовому координатору ЮНІСЕФ. І він сказав, що він сказав, що в часи війни зараз модель школи буде дуже гнучкою. Сьогодні, наприклад, батьки можуть обирати, що вони йдуть в школу в своїй місцевій громаді офлайн на першу половину дня, а другу половину дня вони на співах чи на якомусь там творчому занятті онлайн. Завтра в них може бути навпаки, вони онлайн в якійсь іншій школі, а після обіду пішли на футбол. Своїй школі, місцевій громаді де проживають. А післязавтра в них може взагалі все в онлайні бути. І виходить, от ця от така модель, якраз це те, про що ви говорите. Чи можна поєднувати онлайн-навчання в звичайній школі із цією програмою? От, власне, це є шанс, мені здається, для багатьох батьків дати от це от додатковий такий от цінність, що вони не отримують в звичайній онлайн, ну, своїй школі. Де знаходиться пансіон? Село Космач Косівського району Івано-Франківської області. Ми є на Google мапі, загугліть, там побачите, там враження, фотки і все інше. Є ли тестування для первокласників? Ну, я вже відповідаю. Буде ли атестат государственного образця? Так, ми вам вишлемо в чат прямо зараз. Про нас робили репортаж на телемарафоні ICTV 1+1, якраз нашого випуску, де ми вручали атестати цього року державного зразку. І ви за це не хвилюйтеся, у нас і зараз є діти, які подають документи на отримання державних документів, в тому числі, до речі, з Маріуполя, Попасної, там Новоайдари, інших, і отримують у нас державні документи. Чим програма відрізняється від інтелект? Вона більш інтерактивна і тут у нас більше інтегрованого поєднання математики, природничих наук, IT і традиційного українського мистецтва. От зараз не дуже багато я можу дозволити собі про це розказувати, але якщо ви бачите за мною он то пічка, так? І ось дивіться. Наприклад, ми можемо писати писанки на уроках праці і вчити симетрію. Або, наприклад, тут вивчати, наприклад, кераміку, гончарство і теж вчити різні алгоритми. Вишивка і алгоритми, наприклад, і так далі. Тобто унікальність цієї методики в тому, що вона базується на більш сучасних підходах для сучасних дітей, але з українською традиційною культурою. От я люблю інтелект і знаю їх розробників, і це теж гарна програма, і Росток гарна програма, але не вистачає, як на мене, гнучкості і сучасності. І ми використовуємо, наприклад, підручники Парельмана в п'ятому класі. Хто тут є фізики, математики, поставте плюсики. Я думаю, ви добре знаєте, хто це. І це фізик, який дивовижні має підручники, такі науково-популярні для дітей. Там мільйонні тиражі, він перекладений українською мовою. Ось, і інтелект не дає цих підручників. Але якщо порівняти, наприклад, те, як я вчилася в початковій школі, і той рівень математики початкової школи в кінці 70-х, на початку 80-х років і зараз, це дивовижна примітивізація.
І, на жаль, інтелект, він не покриває оцього гепу. Так? І дуже важливо, що ми використовуємо іще сучасні платформи. Запишіть собі, дуже-дуже вам раджу. Наприклад, сайт Британіка. Мабуть, ви знали і знаєте енциклопедію Британіка, є така, так? Є сайт у них, і там дуже класні всякі є інтерактиви для батьків і для дітей. Дуже раджу вам підписатися. Або, наприклад, канал НАСА, там теж дуже багато є всього. І багато інших, ну, Хан Академію ви всі знаєте, мабуть, TED, мабуть, ви теж знаєте, що є TEDx для дітей. Тобто ми активно іще використовуємо сучасні англомовні платформи. Російськомовних ми і 2 роки назад не використовували, і зараз не збираємося ніякому випадку, у нас немає російських уроків, і на відміну, до речі, від багатьох шкіл фізико-математичних там Харкова, Одеси. Ось, і ми використовуємо україномовні і англомовні платформи, і цими платформами дуже багато є якісного контенту, саме англомовного є. І, на жаль, мені щось здається, інтелект от поки що не задіює оцей ресурс світовий, який сьогодні напрацьовано вже. Але ще скажу, що я високо оцінюю це. Який рівень підготовки має бути у первокласника? Я вже відповіла. Тютор в определенне час може відповідати на питання по домашньому заданню. Це є у всіх пакетах? Ні. Це є в пакеті повного дня, який за 8 тисяч гривень на місяць, за 6,5 домашнього завдання немає, там є лише базові ці предмети першої половини дня і один спецкурс на вибір, один спецкурс на тиждень. Все інше ви можете докупати, а, наприклад, якщо вам потрібно окремо домашнє завдання, але ви не хочете оце от онлайн плюс, то ви можете просто окремі опції. Тоді ми підбираємо підбираємо для вас саме під ваш запит, формуємо оцей от варіативний пакет, що вам потрібно. І вже розрахунок тоді є. Розкажіть трошки про уроки англійської мови. Давайте я трошки пізніше про це розкажу. Хочу зараз дуже дати слово нашим Ірині Стеценко і Людмилі Ряба. Так, будь ласка, пані Ірино, надаю вам слово. Добрий день, я завантажую екран. Так. Друзі, в нас, дивіться, в нас ми розраховували на 1 годину така зустріч, тому якщо когось немає часу, ми вишлемо вам запис. Якщо кому далі цікаво, будь ласка, залишайтесь з нами, і ми відповімо на всі ваші питання. І ще раз підкреслю, що зараз, після пані Ірини, у нас ще буде фрагмент уроку, який от, ну, конкретно урок в початковій школі, який проведе вживу жива вчителька Ірина Ряба, Людмила Ряба. Доброго дня, скажіть, будь ласка, презентація видна? Так, так. Ну тоді поїхали. Сьогодні я пропоную вам зазирнути у майбутнє, яке от-от стане теперішнім. Чим же наш ліцей відрізняється від звичайної школи, я трошечки хочу конкретизувати. Ми не спрощуємо навчальну програму, як роблять зазвичай, а виконуючи всі вимоги державного стандарту початкової освіти, вміємо складне пояснити наочно, зрозуміло, усміхнено, креативно, так, щоб було доступно для всім дітям, не зважаючи на те, наскільки вони звикли до якої інформації. Тому ми підвищуємо ефективність і якість навчання. Наша основа, наша опора – це держстандарт та типова освітня програма НУШ-2. Це програма під керівництвом Богдана Романовича Шена. З неї ми беремо ідею інтеграції, інтеграції тематичної і інтеграції міжпредметної, коли різні науки між собою дружать і один одній допомагає. А от науковий ліцей, щоб це все працювало як висококласний механізм, щоб не було збоїв і так далі, ми гармонійно і доречно поєднуємо інтеграцію. Ми її ставимо так, щоб вона допомагала поглибити і показати практичність знань. Практичність – це дуже цінний компонент, тому що діти, коли вони бачать, що знання, незвісно, де використовуються, вони втрачають мотивацію.
Також в нас наукові знання, це знання не ті, що потім скажуть, давайте перевчимо, тому що ми вас зараз навчили по іграшковому. Ми одразу даємо такі міцні наукові знання. Це наша креативність, і ми вчимо думати, а не швидко діяти за алгоритмами. Це дуже цінно в наш час. У нас навчання йде на зустріч дитині, а не навпаки, ми дитину тягнемо за навчальною програмою. Тоді їй цікаво, усміхнено, тоді вона може реалізувати себе і показати свою фантазію і так далі. Мета ліцею – це передусім дати дітям ґрунтовні, міцні, глибокі знання та вміння. Показати практичність математики і природничих наук. Ми даємо дітям змогу не просто слухати лекції, а щодня, щороку відкривати знання. Ми стимулюємо допитливість і фантазію. Ми показуємо красу математики, ми ставимо акцент на тому, що математика може бути цікавою, захопливою і дуже-дуже креативною. І ми прагнемо відродити інтерес до математики та природничих наук. Ми копаємо в глибину, а не лише в ширину, як багато шкіл. Ми ставимо акцент на те, що вивчаємо поглиблену математику і природничі науки. Ми готуємо до поглибленого навчання в основній школі. І для того, щоб це не була суха така наука, ми поєднуємо лірику і фізику. Ми інтегруємо математику, природничі науки з мистецтвом. Це дає змогу полюбити математику різним дітям, розминути фантазію дітям. Адже без фантазії немає відкриттів, немає винахідів. І я щиро сподіваюся, що наші діти будуть подалі науковцями, винахідниками, інженерами. І вони будуть знавцями високих технологій і розвивати їх. Але наша мета йде ще ширше, тому що ми маємо... Діти мають спочатку думати, а потім діяти, відповідати за наслідки своїх дій, і ми вчимо їх це на різних уроках. Діти мають дбати про безпеку нашої планети та космосу, екології в усіх куточках Землі. І тому їхні розробки мають нести добро, а не зло. Провідна діяльність ліцею – це дослідницька, тому що саме ця діяльність допомагає навчити дітей самостійно здобувати знання. Вона навчає технології, яка допомагає у майбутньому дитині стати успішним фахівцем, самостійно отримувати знання і вчитися впродовж життя. І ще я хочу звернути вашу увагу, що всі світлини, які в нас зараз демонструються, це світлини нашого ліцею. І, наприклад, я хочу показати на простому прикладі, як же ми реалізуємо це навчання. Як будується діаграма? Спочатку ми надаємо змогу дітям побудувати не діаграму, а побачити, як вона будується. Вони пробують яблука на кожний смак і голосують такою карточкою. Одночасно вони викладають ці всі стовпчики і виходить така собі діаграма. Яблучна діаграма, як ми її називаємо усміхнена. Далі ми переходимо до звичайної стовпчикової діаграми. Потім показуємо дітям, а як же це все можна реалізувати за допомогою комп'ютера. І далі переходимо від стовпчикової діаграми до кругової діаграми і навчаємо дітей доречно використовувати той чи інший вид діаграм. Ну і чому саме проблемне навчання, а не інше? Тому що діти мають не заучувати готові правила, а розуміти, чому треба діяти і чому саме так? Тоді правила діти всотують ці правила і розуміють, чому так треба діяти. Вони привласнюють знання і не забувають те, що вивчили через тиждень дуже швидко. І ми йдемо від вирішення навчальних проблем до життєвих. Практичні знання ми показуємо через інтеграцію, адже жодна наука не може існувати сама по собі. Подивіться, будь ласка, на цю світлину. Діти побудували машинку, а потім вони вимірюють її і будують гараж. Будують і зразу планують, і зразу пробують. А як же машинка в'їде в гараж чи не в'їде? І таким чином вони самостійно доходять до того, які ж розміри треба для того, щоб побудувати гараж. Гараж з дахом чи гараж без даху. Ну і далі на таких
дуже українських, дуже теплих таких для нас всіх прикладах ми можемо показати закономірності для дітей. Ну, які ж джерела ми використовуємо на уроку? Це, по-перше, підручники та зошити. За основу ми поки що беремо підручники з математики Ольги Гіс та Ірини Філяк. Далі захопливі научні ресурси з усього світу. Це підручники, сайти, відео і все-все-все, що доступне нам. Далі ми готуємо підручник «Мрія» для дітей, який дає змогу отримати ґрунтовні знання, навчає розмірковувати. Все оформлення цього слайду – це вже світлини, це вже з того підручника. Ну, по-перше, в нас креативні назви уроків та тижнів. Подорож до країни чисел, до країни без чисел. Чи все велике насправді такими є, чудернацькі, але дуже потрібні задачі і так далі – це вже перша щабель математики. Структура уроку дуже дитяча, дуже цікава. Числорозминка, математична історія, розмірковуємо і діємо, числорефлексіонка. Ну і родзинка наших уроків з математики – це поєднання майже на кожному уроці за дуже невеличким виключенням трьох розділів математики, трьох важливих розділів, які не можна нівелювати. Це логіка, геометрія і арифметика. І ми навчаємо працювати з даними. Подивіться, будь ласка, ми не просто навчаємо дітям, от вам дані, працюйте. Ми органічно вмонтовуємо цю роботу з даними в уроки, в діяльність дітей. Ми показуємо за допомогою діаграм умови задач, вчимо їх аналізувати і також вчимо будувати такі таблиці або розуміти, або просто брати і порівнювати таблиці, а потім за ними будувати діаграми. Також ми використовуємо обов'язково всі зошити і методику моєї авторської технології логіки світу. Це з неї світлини. Обов'язково пізнавальні інтерактивні презентації, зараз ви одну з них побачите, задачі історії, онлайн-завдання, онлайн-дошки, швидкі опитувальники в Google форму, а також авторські оригінальні роздруківки і все-все-все, що ми можемо придумати, а зараз ще й не знаємо. І, звичайно, все цікаво починається поступово. Тому ми починаємо наше навчання з адаптаційного тижня. Які ж він ставить для себе задачі? Перше – це дати дітям змогу лагідно, спокійно, без перенапруження увійти у навчання. Ми саме на цьому тижні налагоджуємо взаємодію, знайомимося всі з усіма, навчаємося розуміти один одного, навчаємо користуватися середовищем, в якому будуть проходити уроки, навчаємо працювати в онлайн-ресурсах, які потім будуть задіяні. І діти за цей тиждень відчувають дух школи і налаштовуються до нього. Таким чином в нас виходить безстресове навчання. Ну, а зараз я передаю слово пані Людмилі і запрошую вас на креативний, дуже цікавий урок. Друзі, чи є питання до пані Ірини? Можливо, є питання до пані Ірини? Піднімайте руку, і ми також будемо надавати питання, які в чаті. Так, це пані Людмила вже готова. Прошу, пані Людмила. Як усі знають, у навчальному процесі молодших школярів дуже важливе унаочнення. І одним з таких унаочнень є отакі інтерактивні презентації. І вони допомагають, якщо ми поговоримо про саме розв'язування задач на уроках математики, вони дають можливість ось такі динамічні слайди дитині краще зрозуміти зміст задачі, зануритися в її умову і краще відповідно проаналізувати і розв'язати. І зараз я вас запрошую привідкрити двері класу і спробувати поміркувати над задачею на знаходження шляху. Отже, шановні діти, дорогі діти, я думаю, що ви з радістю дивитеся мультфільми, де є головні герої, які доганяють один одного. А також, коли ви самі граєте в рухливі ігри, ви часто доганяєте теж один одного. Також ми з цікавістю завжди спостерігаємо за спортивними змаганнями. І спостерігаємо рух, і бачимо
які чинники впливають на те, що хтось, хто був на початку, наприклад, не на перших позиціях, в результаті може стати першим. Отже, повертаємось до задачі. Одного чудового літнього дня мишка ходила по полю, вона розважалася, стрибала, втішалася сонечком і при нагоді гризла зернятко чи якийсь овоч, який їй потрапляв. Та, на жаль, як ви бачите, її життя не довго було таким безхмарним, бо тут з'явився звідкись на цьому ж полі кіт. Коли вони поглянули один на одного, коли одне одного побачили, між ними була відстань 50 метрів. Мишка довго не роздумовувала, вона з дитинства знала, що коти не несуть нічого хорошого мишам, і швидко кинулася навтьоки. Кіт стояв і думав, він не розумів, що сталося, тому що він був сучасним котом і вважав дикістю їсти мишей. Він їх ніколи не доганяв і не їв. Але коли він дві хвилинки подумав, він ж може просто погратися, позабавлятися з мишкою. І вирішив погратися з нею в навздогінки. І побіг навздогін мишці. Мишка бігла зі швидкістю 150 метрів за хвилину, а кіт зі швидкістю 240 метрів за хвилину. Увага! Запитання задачі. Яка відстань між котом та мишею буде через 5 хвилин від початку руху миші? Отже, аналізуємо та розв'язуємо задачу. З'ясовуємо, який час руху мишки. Звісно, що мишка бігла 2 хвилинки сама, а потім ще 3 хвилинки одночасно з котом. І разом час руху мишки 5 хвилин. Чи можемо ми знайти шлях мишки? Шлях, який за цей час пробігла мишка. Якщо ми маємо швидкість і час, це не є проблемою. І ми з вами легко ось знаходимо шлях, який пробігла мишка. Це 750 метрів. Що ми можемо, так, ми бачимо ось схематично зображений шлях мишки. І чи можемо ми сказати, який час руху кота? Ми з вами знаємо, що 2 хвилини кіт ще розмірковував, всього руху 5 хвилин, отже він рухався лише 3 хвилини. І шлях кота теж не важко з'ясувати, якщо ми знаємо його швидкість 240 метрів за хвилину. Шлях кота 720 метрів за хвилину. Ось уважно продивіться на схеми руху кота та миші. І подумайте, чим вони відрізняються. Якщо ми уважно подивимось, то побачимо, що кіт пробіг зайвих 50 метрів тієї відстані, яка була від самого початку руху, від зустрічі, вірніше, кота з мишею. І ось ми зараз з вами з'ясовуємо, що якщо ми відкинемо ці 50 метрів, у нас залишиться шлях, який пробіг котик саме від тієї точки, з якої починала бігти мишка. Ми віднімаємо 50 і отримуємо 670 метрів ось цей шлях. А тепер пробуємо накласти шлях мишки на ось цей шлях кота. Мишка починала саме від цієї точки, де 50 метрів позначка, і пробігла 750 метрів. Одразу за цією схемою ми бачимо, що мишка попереду поки що, але запитання задачі, скільки ж метрів, тобто яка відстань зараз між мишкою та котом. І щоб це з'ясувати, нам достатньо подивитися уважно на схему, і від 750 ми віднімаємо 670. І отримуємо ось цей відрізочок, 80 метрів. Тобто це безпосередньо відповідь на запитання задачі, що наразі через 5 хвилин руху від того часу, коли почала бігти мишка, між ними залишилося 80 метрів. Ось таким чином ми дали відповідь на запитання задачі. Ось такі динамічні слайди допомагають дітям краще уявити собі картину, краще зрозуміти саму умову і, відповідно, краще проаналізувати і розв'язати. Дякую вам за увагу і чекаємо вас у нашому ліцеї. Якщо дитина по якимось причинам не може бути присутньою на домашньому завданні за розкладом з тютором,
то в нього виникли питання, чи може здати свої питання тютеру. Ну, може, але не в час, який у нас вже час для відпочинку. У нас є певна етика спілкування, ми пропустимо це зразу в правилах. Ось, крім того, ви можете взяти також у нас тет-а-тет, віч-навіч консультації, і також безпосередньо дитина буде з тютером працювати. Але взагалі у нас є визначений час для домашніх завдань, і гарантовано тютер буде саме в цей час відповідати. І інше – це вже як виключення або за додаткову плату. Далі, розклад п'ятого класу, ясно. Чи будуть видані державні документи, якщо навчаєтесь в іншій школі? Так, ви можете обрати, якщо дитина вчиться в своїй школі і у нас, ви тоді, коли вже отримують державні документи, ви можете просто обрати, чи вона в своїй школі отримує документи, чи в нас. І в нас такі випадки були, особливо ті школи, які на тимчасово захоплених територіях, коли дитина і там була в системі, і вже потім батьки писали заяви і обирали, де їм отримати атестат, або в нас, або в тій школі за місцем проживання. І якби це питання вирішується. Так, інше питання, я бачу, в письмовому вигляді відповіли. Пані Людмила, пані Ірина, як вам? Зараз хвилинку. Ще хвилиночку, так? Добре. Пані Ірина, якщо можна, я зачитаю, там у нас ще пропущене питання. Давайте. Я попробую демонструвати презентацію. Можна? Ну, давайте одне питання і далі вже презентація. Давайте так. Давайте, пані Наталя, питання. Розкажіть, будь ласка, більше про проєктну діяльність учнів. Ага. Ну, дивіться, проєктна діяльність в нашій школі – це наклеїти шишечки батькам і робити замість дітей проєкт. У нас конкретні проєкти, які мають таку довжину та по півроку, наприклад. От, наприклад, один із прикладів проєкту – тіньовий театр. Театр про місію Розетта до комети Чорюмова-Герасименка. От вони не просто це роблять там під час одного-двох років, а це кілька місяців цей проєкт. Вони створюють команду, вони вибирають роль, хто режисер, хто звук підбирає, хто малює. І відповідно вони ця проєктна робота, вона робиться під час навчання, або на уроках, або під час домашніх завдань, або коли вони офлайн в пансіоні тут. Але ні в якому випадку ті проєкти, які потрібно, щоб діти робили, ми ні в якому випадку не хочемо, щоб це робили замість дітей батьки, це падало на голову батькам. Інша справа, що в нас є і для родин такі певні івенти, там День Святого Миколая, або на Великдень, коли там ми робимо ігри різні, вчимо там пісні, і в нас є окремі проекти, які там, наприклад, ми готуємо по народному календарю. Так, от, наприклад, на Великдень у нас ми вчимо там веснянки. І потім у нас це цілий проект такий, коли вони, наприклад, проходять навчання в школі кіно, вони вчаться знімати, так, вчать монтувати, це все в онлайні. І потім вони роблять такий спільний ролик, який складається з кількох частинок, коли діти співають. Ну, ви можете в нас на Ютубі, наприклад, подивитися кліп «Червона калина». Ось, ну, такі творчі, наприклад, проекти. І я вже говорила на початку, тут я дивлюсь, до нас приєднався дехто пізніше, що з того підріччя у нас ми плануємо запускати початковій школі, школу стартаперства, і щоб у нас вже діти долучалися до проєктів, які передбачають вже і програмування, і підприємництво. І зараз у нас ми запускаємо у вересні школу стартап-кемпс з ізраїльтянами для 6-9 класів. І це теж буде як проєктна така робота, коли діти будуть висовувати гіпотезу, у них вже є гіпотеза, і створювати, вчитися піч робити, там, вчитися канвас робити, чи як робити опитування клієнтів. Тобто це якщо просто 6-9 клас. Аналогічно воно буде адаптовано, така програма для початкової школи ми будемо. І таким чином у нас проєкти, вони трошки відрізняються від звичайних шкіл, тому
якби дуже креативні ці проекти, і вони передбачають максимально, щоб кожна дитина розкривалася. Друзі, дуже дякую. Тут є питання, для якого класу була задачка про мишку і кота? Так, ця задачка може бути в третьому класі, а може бути і в четвертому, тому що ну, ці взаємозалежності вони вивчають в третьому. І в нас ще хочу сказати, що ми не можемо показати всі наші уроки. В нас дуже круті уроки насправді про стрічку Мьобіуса, які були в нас тут апробовані в зеленій школі, і дуже багато там інших уроків, які показують саме специфіку поглибленої освіти і оцих от інтегрованих методик. Але дуже важливо розуміти, що є певні теми, основи, які потрібно обов'язково закріпити в початковій школі. Якщо діти не навчаться відкривати дужки в початковій школі, вони потім не будуть відкривати в п'ятому класі навіть підручник, їм не буде цікаво. Навіть якщо вони захочуть працювати в якій сфері, їм треба буде математика і фізика, в них не буде абсолютно ніякої мотивації, якщо вони навчаться, вони ці дужки відкривати. Так само множити, ділити дроби і так далі. Ну, не очікуйте, що в нашій початковій школі ми зразу їм дамо там рівень фізики, математики, такі вау, олімпіадні і так далі. Ми будемо про складне пояснювати просто, і дуже важливо, щоб у них був оце от платформа, оцей фундамент, про яку я вам говорила, який потім дозволить наростити математику вже в спеціалізованій освіті з п'ятого класу. Ось тому. Так, є пробне безкоштовне заняття, ми плануємо пробні безкоштовні заняття, так. Друзі, ну, ми вже півтори години разом з нами, у нас 38 учасників, дуже дякую, що ви цей час з нами. Якщо є ще якісь запитання, задавайте. Ось, якщо у вас є ще, чи всі ми, ті, що письмово були питання, по фізкультурі нам ще находили питання, так, на почту. Друзі, у нас фізкультура буде відбуватися в трьох форматах. Перший формат – це звичайний урок фізкультури, такий, як він за програмою державною. Крім того, у нас будуть руханки. І крім того, у нас буде один урок – традиційні ігри. Ми вже, на жаль, я думаю, що ми не будемо далі, вже будемо закінчувати, але ми надішлемо вам гру в Драхмана, наприклад, так, і коли вони разом грають в онлайні викладач, а вони вдома можуть грати в цього Драхмана. Ось, і інші ігри, які ми граємо і рухаємося, так, і там вони показують фігури саме спортивні. І крім того, у нас ще фізкультура буде в якості ментального здоров'я практикуму, де вони будуть робити дихальну гімнастику, вчити інші інструменти відновлення. Ось, це стосовно фізкультури, це те, що я поступала нам на почту. Ось, ну, власне, ви знаєте телефони нашої комунікаційниці Анастасії Мєзінцевої, ви знаєте наш сайт, на якому все розміщено, тому, будь ласка, будемо раді вас бачити в нашому ліцеї, ми нікого не тянемо за руки, ось, приймайте рішення, наше завдання – зробити освіту якісною, ну, а безумовно, ваше вже завдання прийняти відповідні рішення. Ну, якщо немає запитань, ага, бачу ще щось так, запитання. Мотивація дитини, як її ви розвиваєте на уроках, на конкретних прикладах. Ну, тут кожен приклад треба окремо розглядати. Ну, безумовно, що ці інтерактивні заняття, які включають, щоб дитина включалась в сам процес безпосередньо діалогу з викладачем і через гру, і через такі інтерактивні онлайн-уроки з інтерактивними презентаціями. І тут дуже важливо, щоб до дитини відносилися з повагою і з гідністю. І кожного із наших викладачів є свої якісь індивідуальні прийоми. Я не дуже контролюю це, тому що я вважаю, що наші викладачі дуже класні. І, знаєте, дуже було приємно, коли на платформі «Оборона дітей» нам писали, що дитина математику не любить в своїй школі, а до вас вона заводить будильник, щоб вранці не проспати.
І тут якби дуже довго розказувати, я не хочу якби за ваш час займати на конкретних прикладах, але повірте, вони ці приклади є. Це питання від Оксани Маковей. Якщо потрібно, ми надішлемо вам більше інформації. Дякую за презентацію. Дуже дякую за презентацію. Чекаємо на індивідуальне спілкування з адміністратором ліцею. Мирної ночі. Так, мирної нам всім ночі. Спасибі. Спасибі. Пані Ірина, перепрошую, було так. В чаті багато питань, які стосуються навчання дітей з 5 класу по 8. Чи є, чи немає? Так, безумовно. Ну, у нас є навчання для дітей з 5 по 8 клас, але саме спеціалізована наукова освіта у нас з 5 по 7 як за державним стандартом наукової освіти. Тобто це регулярні уроки за шкільною програмою саме для 5-7 класу. Що стосується 8 класу, у нас він буде через рік, тому що ми кожного року додаємо один клас. Він у нас буде через рік. Але якщо ваша дитина у 8 класі, у нас багато таких випадків, що батьки беруть або окремі спецкурси, або дитина приходить на окремі уроки, або стартап-кемп, я вам дуже рекомендую, якщо дитина, наприклад, в старших класах, 8-9, у нас немає регулярних занять для учнів 8-9 класів в режимі онлайн. Так? Але в нас є дуже багато різних послуг, які ви можете вибрати як слухач. І ще одне питання, яке декілька разів у нас в чаті. Чи приділяється увага вихованню в ліцеї? Дуже. Знаєте, я взагалі, коли мова йде про науковий ліцей імені Чурюмова, ви можете подивитися там ролик, який був знятий на початку. У нас, знаєте, якою нашою візією є? Чому і в чомусь? Дружити. Любити науку, космос, Україну, світ. Тобто дуже важливим, щоб в школі вчили дружити. Людяність, співпереживання. Після 24 лютого ми якось, знаєте, стало більше в нас емпатії у цієї. І я дуже переживаю, щоб вона не пропала у нас після перемоги. І мені здається, місією школи сьогодні є саме виховання у цієї емпатії, людяності. І тут дуже важливо ці неформальні таке спілкування. У нас ще є такий формат посиденьки. Це просто вони роблять такі онлайн-посиденьки, де вони просто розмовляють з тютором на різні такі теми, обговорюють книги. І ми відбираємо і книги, і фільми для обговорення, ті, які мають теж певну таку цінність. Ось. І безумовно, зразу скажу, що в нас україномовне ком'юніті, і в нас діти мають на уроках говорити українською мовою або англійською, в нас дві мови спілкування. Ось. І повага до України і повага до гідності, вона не заперечує поваги до світу. Тому в нас вчимо і вчимось. Дружити, любити Україну, космос, науку, світ. А де можна подивитись запис цієї зустрічі? Чи було озвучення питання дистанційного навчання 4 класу як додаткове до офлайн школи за кордоном? Ми надамо це питання тому, кому потрібно надати запис, ми безумовно надамо, пані Лариса Біліченко до нас звертається, ми безумовно надамо. Так, ми можемо приймати, і в нас є такі випадки, коли діти навчаються одночасно в двох школах. В школі за кордоном, в школі українській. І я дуже радо вітаю оцей місточок, який зберігається з Україною. І в нас є дуже багато гнучких різних варіантів, це і урок, повторюсь, урок записі, коли ви можете дивитися в будь-який зручний час. Це і варіативний пакет, коли ви можете певні уроки у нас взяти. Це є і екстернат, і індивідуальний пакет. Тобто зайдіть на наш сайт, на головну сторінку, і там все чітко розписано. Якщо ні, то вам наша комунікаторка, комунікаційниця Анастасія Мізінцова надасть більш детальну інформацію. Так, є, приходьте, ми будемо дуже раді.
спасибо за подробну відповідь і презентацію. І вам спасибі за терпіння, ми вже разом 1.5 години. Мені надзвичайно приємно, що це було стільки багато питань, стільки багато батьків. Я бачила і дітей, можливо, я дітям не сказала привіт, але ловіть комету за хвіст, реєструйтеся і приходьте до нас на навчання, спробуйте, а там вже приймете рішення далі. Завжди можна, скажімо так, сьогодні в цьому світі маркетингових пропозицій дуже важко прийняти рішення. Я уявляю ваше в серпні відчуття, скільки всього, що вибрати. Тут вже ваша інтуїція. Так. Ну, будемо закінчувати. На все добре. До побачення. Мирної, спокійної ночі і перемоги всім нам.